Коли зустрічаєш гарну людину, це завжди приємно. Коли ця гарна людина твій давній учень, це вдвічі приємно. А коли цей учень досяг великих успіхів, це втричі приємно. Олександр Гейвах, володар і Віктор Віктор. Власники бетонника. Прошу, Саш. Подивіться, будь ласка, на нашого вихованця. Оскар Віолча. Чемпіон по робочих качествах охорона собака А, Б, собака супроводу. Являється одним із кращих кобелів в Україні. Ну і одним із кращих представників цієї прекрасної породи. Він хорошо дресирований. Це така собака, що до неї не так легко піти чужому, щоб подивитися прикус зубів. І йому показує. І він хоч би що. Це гарна дресировка в нього. Гарна. Нам сьогодні швидко. Хороші, накриті лапи. Передні, задні, спина, голова, голова красивіша, хвост. Хороші. Це брат і сестра. Знаєш? Вона глядається на нього. Первый.